Чемпіонат міста з рукопашного бою зібрав спортсменів віком від 6 до 16 років. Змагання проходили в трьох версіях. Соревнования проходят у нас по трьом версіям. Это ката с оружием, ката без оружия и поединки по семиконтакту. Семиконтакту считается как международные правила, поэтому начиная от сегодняшних городских соревнований, заканчивая чемпионатами мира по бойовым искусствам. Найважчою з цих версій вважається ката зі зброєю. У ній змагаються тільки досвідчені спортсмени. Загалом усі учасники чемпіонату були розділені за рівнем підготовки. Все спортсмены разделены по спортивному уровню, то есть новички выступают с новичками, более продвинутые спортсмены между собой, соответственно, сражаются. Окрім самих змагань, відбулося й нагородження найкращих спортсменів школи «Самсон Право» 2014 року. Мы подвели рейтинг спортсменов за 2014 год и вывели лучших спортсменов в каждой возрастной категории. И возрастная категория 10-11 лет, там было больше 40 человек у нас в этой категории, это спортсмены школы «Самсон Право», то мы наградили 4 спортсменов. Лучшим, наилучшим спортсменом 2014 года, который набрал больше 800 с чем-то баллов, это Нагорнюк Ілля. Ілля займається рукопашним боєм уже більше 4 років. Своєю перемогою хлопець завдячує наставнику. Я ходив на змагання довго, я старався упорно, на тренуваннях працював. Мене Гарі Миколаївич вже сварив, ну я виправлявся, але деколи я його не слухався. І за того, що мене Гарі Миколаївич сварив, то я і отримав перше місце. Найкращою спортсменкою школи рукопашного бою за підсумками 2014 року стала Вероніка Осідлєвич. Я тренуюсь часто, виступаю на змаганнях і тому стала найкращою спортсменкою. Дякую це, звичайно, моєму тренеру, дякую моїм старанням, напевно. Одним із найкращих у минулому році став Діма Ткачук. На цьому чемпіонаті хлопець також розраховував на перемогу. Прийшов завоювати перше або друге місце. Та цього разу Дімі не вдалося вийти в лідери. Найкращі результати на чемпіонаті показав подолянин Даниїл Єгоров. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.